Всім привіт! Всі ви знаєте, що Україну в її боротьбі за існування підтримують багато країн. На честь України випускають багато різних монет. Сьогодні я хочу показати вам монету, яка була випущена країною Камерун. Це пам'ятна монета номіналом 2000 франків під назвою «Червона калина». Вийшла вона 31 липня 2024 року. Продається зараз за 299 євро. Тираж монети 500 штук, вага 2 унції срібла. Монетний двір TNS Coin. На лицевій стороні зображено вічне джерело і символ життя – дерево калини. Калина символізує силу, стійкість і незламність України. Поряд з деревом калини на монеті зображено матір, яка поливає калину, дітей, які втілюють щасливе майбутнє та доглядають за калиною. Її стовбур оповитий стрічкою, наче перебинтована рана. А праворуч батько у військовій формі та з щитом стоїть на захисті своєї родини та України. Монета багата на деталі, її можна довго розглядати. Серед гілок калини видно пташок. На щитів батька, на лійці та на поясі матері розміщено традиційні українські орнаменти. На касці батька – герб України. Під землею, серед коріння калини, все те зло, що принесла Росія з війною в Україну. Міни, гранати, снаряди, зброя та каски з символом Z. Вгорі півколом розташовано напис, цитата з вірша Тараса Шевченко «І на оновленій землі врага не буде супостата» англійською мовою. На оберті монети по центру розміщено стилізований щит з зображенням герба Камеруна. Вгорі на щиті напис «Чисте срібло», внизу рік карбування 2024. На щиті вгорі по центру логотип монетного двору TNS. Вгорі напис півколом «Червона калина», праворуч напис «Дві унції». Внизу напис «Срібло 999 проби» та номінал монет 2000 центральноафриканських франків. Під щитом напис цифра 6. Точної інформації я не знайшов, що він означає, але схоже на те, що це порядковий номер монети, яка була випущена в 2024 році, саме цим монетним двором. Монет вони випускають небагато, але всі вони детальні і красиві. Ось така чудова монета. Напишіть в коментарях, чи хотіли б собі в колекцію таку монету. Я б собі таку дуже хотів, але була б вона трошки дешевше. На цьому на сьогодні все. Дякую за перегляд, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.